Інформаційний день в ефірі 5-го, як і обіцяла, ми продовжуємо військову тематику. Нагадую, що сьогодні в Донецькій області внаслідок обстрілу російськими окупаційними військами Мар'їнки постраждали 4 людей, серед них 9-річна дитина. Як почули з брифінгу прес-офіцера речника Міністерства оборони Олександра Мортузяника, 40 хвилин тривав обстріл, була застосована артилерія 122-го калібру і міномети 120-го калібру. 3 людських будинки пошкоджено в найгіршому стані. Зараз чоловік 1933 року народження, в нього контузія, а також поранення. Оперативно надали допомогу пораненим мешканцям на місці. Ну і, власне, я так розумію, що частина з них в лікарні. З цієї інформації починаємо. Василь Богдан, експерт з питань безпеки, генерал-лейтенант. Пане Василю, доброго дня. Доброго дня. Та Мирослав Гай, заступник голови Ради резервістів, офіцер запасу. З нами теж. Пане Мирославе, вітаю. Бажаємо здоров'я. Пане Василю, на вашу думку, ось ця от нагнітання ситуації на Донбасі, ми минулого тижня говорили про загиблих українських військових і не одного, на жаль, загиблого. Зараз говоримо про те, що терористи б'ють уже по мирних мешканцях. Що це? Демонстрація сили, випробовування нової влади чи от реакція? Кілька днів тому була інформація про те, що військові 24-ї бригади деокупували ще частину території. От як розглядати сьогоднішній такий демонстративний, нахабний напад саме на мирну територію, на мирних мешканців? Тобто вони не по військовим позиціям стріляли, судячи з всього, вони знали, куди вони стріляли. Ну, те, що відбувається, закономірно і інакше не буде, не може бути, якщо ми маємо справу з терористами. Це по-перше. По-друге, в умовах перезавантаження влади, фактично перманентного виборчого процесу і недостатньо чіткові в окремих випадках позиції нового керівництва країни, звичайно, що Росія намагає випробовувати нову владу на міцність, вона намагає впливати таким чином, щоб схилити і українську сторону, і наших партнерів-союзників до ухвалення таких рішень, які їй вигідні. Безумовно, що і фактор того, що ми просуваємося в сірій зоні на нові позиції, теж зіграв роль. Але, як на мене, тут ще і фактор впливає того, що бандтерористичні ці формування і російсько-окупаційні війська, вони, не дивлячись на домовленості в мінському форматі і все таке інше, намагаються словами запевнювати, що вони за те, щоб регулювати ситуацію мирно, припинити вогонь і домовитись. А на ділі їм, очевидно, в тих умовах, які зараз складаються в Україні, внутрішньополітичних, мабуть, важливо тримати ситуацію такою, як вона є, приходити до ескалації там на Східному фронті, турбувати нам от таким відповідним чином, з тим, щоб якомога більше затягувати цю ситуацію до завершення вже виборчого процесу в Україні, коли остаточно вже відбудуться парламентські вибори, сформується коаліція, ну і вони мають надію на те, що певні політичні сили, проросійські, прокремлівські, набудуть там відповідної ваги і зможуть, можливо, навіть вплинути на зміну зовнішнього політичного вектору України. Так що я думаю, оцей комплекс якраз питань і спонукає ту активізацію зараз російсько-окупаційних військ на Східному фронті. Ну і ще один фактор. Фактор того, що Кремль в якійсь мірі побачив поступливість європейців і тих же Сполучених Штатів Америки. В якому контексті? Ну, почались роздаватися розмови про те, що от, мов, нове керівництво і, можливо, буде більше можливостей, вибачаю за тавтологію, якось мирно врегулювати цю ситуацію і вийти на такі рішення, які припинять війну на Східному фронті, ну і все таке інше. Я думаю, що це теж дає підстави для Кремля, для Путіна тиснути і використовувати військовий фактор з цією метою для того, щоб вплинути і на Україну, і на наших західних партнерів. Мирослав, от одне уточнення, те саме запитання, одне уточнення. Я правильно розумію, зараз в зв'язку з тим, що насичена достатньо передова, в тому числі з того боку, я маю на увазі, з боку терористів, безпілотниками, вони прекрасно розуміють. Дозвольте мені прокоментувати одразу. Я застеріг би, з повагою до пана генерала, все я підтримую, що пан генерал сказав, але я застеріг би називати людей, які воюють на тій території, терористами. Там немає терористів. Там є і регулярні війська Російської Федерації. Тому що
якщо ми будемо називати їх терористами, то з точки зору світового законодавства, міжнародного законодавства, ми маємо брати ту територію на повне своє утримання, тому що там, де діють терористичні групування, держава сама відповідає за повне забезпечення тієї території. Якщо ж ми кажемо про агресію, що в міжнародному законодавстві є синонімом слова «війна», і про окупацію цих територій Російської Федерації, і те, що вона там дійсно воює методами приватних військових компаній, і регулярних військ, і регулярних, а всі вони контролюються офіцерами Збройних сил Російської Федерації, то в такій ситуації вся це утримання території, воно падає вже відповідно на країну-агресора. Це перше, це дуже важливий фактор, тому що тут не має бути підміни понять. Одно інше не виключає. Там, якщо є і російські регулярні війська, там і є і терористичні бандформування. І взагалі ніхто їх не зняв з їх оцінки, що це терористичні ОРДЛО, не якісь там невизнані республіки. Зараз, немає там ніяких терористів, там все російські військові, вони керують. Вони дійсно завозять найманців, але від роти, штабна структура, до батальйону і так далі, там все керують російські офіцери, абсолютно. Вони привозять найманців, але ці найманці проходять злагодження в Ростові-на-Дону, на військових базах Російської Федерації, і вони отримують в своє озброєння високоякісну, дорогу техніку, це станція РЕП, РЕР, безпілотники за сотні тисяч доларів, системи на управління артилерійським вогнем «Зоопарк». Тобто це ті системи, якими може керувати тільки людина, яка пройшла має військову освіту, технічну освіту, яка пройшла відповідний вишкіл. Але є ж звичайні найманці з боку Це якраз і є терористи, шановний мій. Можна так казати, їх мобілізовують через військомати на тій території. Вони всі заходять в штатну структуру. І на передньому краї немає жодної людини, яка б не підписала контракт. Немає. Вони всі підписують контракт з місцевими військоматами. А тепер хочу просто уточнити один момент. Враховуючи насиченість передової з боку російських найманців, російської армії, різного роду техніки, там постійно працюють безпілотники. І по безпілотниках орієнтуються, куди стріляти. Я до того, що вони прекрасно знали, куди вони стріляли. Звичайно, вони стріляли по мирних мешканцях. Навіть без безпілотників має всі плани цих міст ще з 2014 року. І дуже часто, коли вони провадили обстріли, наприклад, як Вуглегорську, нагадаю, Вуглегірську, коли стріляли по просто цивільних будинках з танків, заради розваги, крича, що там правий сектор засів. Я знаю тих людей, які потім виходили зеленим коридором, тому що деякі з тих людей цивільні, вони перейшли все ж таки на бік Росії, є живими свідками тих злочинів проти людяності Російської Федерації. Так от, Російська Федерація має всі плани, ще радянські плани, не дуже там помінялися межі населених пунктів, і прекрасно знає, де є цивільні об'єкти. І вони цілеспрямовано стріляють для того, щоб все правильно пан генерал сказав, що для того, щоб створити напруження в гуманітарній сфері, для того, щоб дати можливість крикунам від партії регіонів, проросійських сил, деяких нових політичних представників кричати про те, що потрібно будь-який мир, навіть мир на умовах Російської Федерації. Дозвольте, я додам. От стосовно тероризму, ви знаєте, що в Міжнародному суді ООН в Гаазі зараз Україна подала, ви знаєте, позов про тероризм Російської Федерації. Це фінансування тероризму. Значить, це говорить про що? Що Україна як держава визнає там наявність терористів, і Міжнародний суд ООН бере до розгляду цю справу, і якраз в контексті фінансування Росією терористів на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Більшість фахівців не згодна з цією позицією, кажуть, що не треба вміняти тероризм, але це позиція держави, і це дійсно закономірно. У нас шукають правовий нормальний вихід, тому що Російська Федерація постійно уникає своєї присутності і постійно каже, що Росія її там нема. Росія є і джерелом, і донором і міжнародного тероризму, і тероризму на тимчасово окупованих територіях Донбасу, а тепер вже і в Криму. Там політичний, правовий тероризм і все таке інше. Ми зараз навіть не сперечаємося, обговорюємо нюанси. Тут є різні погляди на цю тему. Але так чи інакше, Росія дійсно, вона є повним джерелом того, що відбувається. І треба розуміти, що за всіма ірегулярними формуваннями стоять безпосередньо офіцери Російської Федерації. Вони керують тими людьми, які займаються там проведенням військової операції. І вони всі
всі коригуються загальним стратегічним планом Російської Федерації щодо впливу на політику України. А тепер давайте вийдемо на міжнародний майданчик. От пан Василь трішки вже згадав про, скажімо так, реакцію Сполучених Штатів Америки, Європи, які теж зараз думають, яким чином, скажімо так, їм діяти по відношенню до України. І от цитую радника президента США з питань безпеки Джона Болтона. Він вважає, що обрання президентом України Володимира Зеленського створює нову можливість для мирного врегулювання ситуації на сході України. Сьогодні ми зустрічалися з послом Волкером для обговорення переговорів щодо України і зійшлись на думці, що обрання президента Зеленського створює нову можливість для просування миру на Донбасі. Ключовий крок до поліпшення відносин між США і Росією. Ключовий крок до поліпшення відносин між США і Росією. Вирішують свої проблеми. І тут же санкція проти Росії. До чого я, власне, це процитувала? Пане Василю, а чи ця заява, скажімо так, не наслідок того от минулотижневої заяви президента Зеленського чи у Зеленського, ну, принаймні на сайті адміністрації президента було сказано, що ескалація на Донбасі – це наслідок того, що Росія перестала контролювати якихось там найманців. Ми отримуємо тепер отаку позицію США. Значить, в цьому контексті я ще додам один факт. Нещодавно посол Франції в Україні Крістін Дюмон висловилася в тому плані, що сумнів висловилася з того приводу, що, мовляв, потрібно реалізовувати пропозицію України щодо введення миротворчого контингенту на Донбас. Тому вкупі і те, що заявив Болтон, і те, що от зараз заявила Дюмон, може свідчити про те, що десь за спиною України ведуться якісь сепаратні домовленості, не в інтересах національних України, і головне, союзники можуть схиляти Україну до таких умов припинення російської агресії, які, як правило, запропоновують лише переможеному противнику. Безумовно, є американські інтереси, є європейські, німецькі, французькі. Безумовно, ми прекрасно усвідомлюють, не всі поважають і підтримують Україну в Європі та і в Сполучених Штатах Америки теж є певні сили. І тому бізнесові інтереси, енергетичні, інколи політичні, особисті, вони переважають. І є бажання і вмонтовують свідомість світової спільноти і українського суспільства. Втома від України. Не від України втома. Втома від кремлівського терористичного режиму. Про це треба говорити. А те, що, звичайно, вони висловлюють сподівання, ми це підтримуємо, але на яких умовах? Це сподівання. На умовах чіткого дотримання мінських домовленостей спочатку вирішуємо безпекові питання, а потім політичні. І треба ж все-таки вирішувати питання і про миротворчу місію. Це питання нікуди не ділось, воно актуальним є. І в Організації Об'єднаних Націй там уже десь якась технічна комісія починала над цим працювати. Тут єдина є небезпека і загроза, що позитивні напрацювання української дипломатії – ось нещодавні, вони мають чітке підґрунтя і правове, і політичне, і воно сприймалося в цілому, не дивлячись ні на які нюанси. Але якщо нова адміністрація українського президента від цього відійде і почне формувати щось своє нове, то це дуже сильно може зашкодити нашим національним інтересам і взагалі зашкодити справедливому вирішенні питання на сході України і з Кримом, про що, на жаль, Офіс президента останнім часом взагалі нічого не говорить. І нічого не говорить, до речі, і про те, що там героїзм Небесної Сотні, героїзм воїнів Збройних Сил України, добровольців, волонтерів і так далі, і так далі. Ви подивіться на списки «Слуги народу». Ви там бачите атошників? Немає там цих людей. І оце зараз такий емфемізм бродить по мережі, що от ми їх зробимо, це, мабуть, звучить, як ми їх зрадимо. От щоб цього не виникло, і тому зараз роль дуже величезна громадянського суспільства і національно-демократичних сил, щоб попасти в парламент, створити там більшість і не допустити прокремлівського реваншу в Україні.
На жаль, дійсно, ми вже забули про миротворчу місію. Натомість ми чуємо висловлювання «не стріляти у відповідь» і «зняти економічну блокаду». Я маю на увазі, я зараз владу маю на увазі. Я хочу сказати, що зараз готелі таких міст, як Слов'янськ, інших готелів в зоні ОС, забиті просто іноземними представниками, які зараз займаються рекогносировкою щодо мінування. Це нещодавно мені буквально дзвонили, тому що ніхто не знав. Тобто зараз якісь певні процеси вже йдуть. Просто питання, куди ці процеси заведуть, чи вони не будуть зупинені, чи не будуть зупинені наші влади нової. Ну, скажімо ідеї? Так, я розмовляв з представниками НАТО щодо оцінки, наприклад, приїзду Зеленського. І я, чесно кажучи, почув такі дуже різні оцінки. Офіційні, нібито, що все пройшло нормально, неофіційні, що було дуже багато питань. Хоча це візит в Брюссель, ви маєте. Так, візит в Брюссель. І, слава Богу, поки що наші програми НАТО, вони продовжуються. От, і будуть продовжуватися стратегічно. І це дуже важливо для України, тому що від цього залежать і реформи, і підтримка наших міжнародних партнерів. От, але щодо подальшого розвитку, особливо от мені дуже не сподобалося, можна по-різному ставитися до фігури, наприклад, Муженка, як очільника Генерального штабу, але коли його знімали напередодні важливої зустрічі міжнародної, де обговорювалося, зокрема, і допомога Україні у військовій сфері, прямо в процесі його зняли цієї зустрічі. Це ставить між військовими, які не займаються політичними питаннями, займаються суто технічними питаннями. Що це було, друзі? Така зустріч планується раз на рік. Для того, щоб її спланувати, посувають цілий ряд планів міжнародних заходів. Це ну, як зустріч президентів, фактично, за великим рахунком. Вона зривається, і наступного разу вона невідомо, коли можлива. А від цього залежить технічно-матеріальна підтримка України, зокрема, і засобами, там, які ми отримали. На фоні підривних дій Угорщини в цій ситуації. От, для мене, навіть якщо це було емоційне зняття, ну, наприклад, якісь особисті там, недомовленості, можливо, між президентом там, і ще якось, це була показово, знаєте, як фахнепридатність. Тому що такі речі так не робляться. Все потрібно все ж таки робити закономірно і нормально. І навпаки, позитивний приклад, коли пані Климпуш-Цинцадзе поїхала з Зеленським до НАТО в Брюссель, то це сприйняли наші іноземні партнери як позитивний сигнал, що все ж таки якась політика буде зберігатися. Ну от подивимося. Я ще хотів би щодо Мар'їнки. Ми чули дуже багато, скажімо, таких протиречивих заяв щодо того, кого там обстрілюють Збройні Сили України, хоча з 2014 року є прямий наказ заборони Збройним Силам стріляти з будь-якого важкого озброєння по цивільних об'єктах, якщо особливо там є цивільні. Це прямий наказ. І ми не використовуємо озброєння, заборонене Мінськими угодами. От сьогодні у нас 5 цивільних постраждалих, які точно не були провокаторами, і навряд чи ця 9-річна контужена дитина бігала зі зброєю і лякала російських солдат з того боку. Правильно? І от сьогодні їхні будинки розбомбили. Я б хотів би почути заяву від адміністрації президента і речника, бо до цього вони зробили дуже багато різноманітних заяв, які підігравали, до речі, кремлівській пропаганді. Бо потім всі розповідали, що адміністрація президента і сам президент, і Кучма відверто заявили, що українські солдати стріляють по цивільних об'єктах. Хоча це неправда. І зараз всі сайти, от зараз наші спеціалісти по інформаційній протидії навіть не знають, яким чином боротися з цією пропагандою, бо вона звучить фактично з уст осіб першої держави. Хай тепер прокоментують, скільки вже часу пройшло, як їх обстріляли. У нас сьогодні поранений військовий, вчорашнього обстріли були, і у нас сьогодні 5 цивільних і зруйновані будинки. Де заяви? І по-друге, по мінським домовленостям, коли відводили важку артилерію від зони стикової, там чітко є позиція. В разі, коли противна сторона почне обстріли з важкої артилерії, наша важка артилерія негайно буде доставлена в місце дислокації вигідної і теж розпочне дії у відповідь. Зрозуміло, що тут є спірний варіант, але тим не менше, ми цим не користаємось. Терористичні російські окупаційні війська на нас б'ють, вбивають наших мирних мешканців, ми не реагуємо, особливо сучасна влада і президент на ці речі. Треба або збирати знову Раду безпеки ООН з цього приводу, або вживати відповідні заходи, дії. Тим паче, що президент в своїй інавгураційній промові послався, що ми повинні діяти так, як Ізраїль. А Ізраїль як діє?
одна там ракета з сектору Гази пролетить, і вони бомбують артилерію, авіацію і так далі, і так далі. Пане Василю, невеличка рекламна пауза. У нас є сьогоднішня інформація, що ті, хто бажає отримати російські паспорти, вже поїхали в Російську Федерацію їх отримувати. От від цього, власне, відштовхнемося, але після рекламної паузи поговоримо. До речі, у нас ще буде зв'язок з пресофіцером 24-ї окремої механізованої бригади і розпитаємо про цю ніч і про кроки, які бригада робить з деокупації території. Будьте з нами. Щоб відчути смак Європи, не потрібно нікуди їхати. Знижки на найкращі європейські продукти вже в АТБ. З 12 червня по 10 липня зернова кава Мінгес Каламбія Супремо або Індія Пібері 250 грам лише за 85,90. Лови знижки на дні Європи в АТБ. Знайшла. Мамо, ти красотка. Неймовірно виглядаєте. Дівчата, все дуже просто. Лактовід Форте. Він містить мільйони корисних бактерій, які підтримують здоров'я нашої мікробіоти. А мікробіота відповідає за красу та гарне самопочуття. Лактовід Форте я приймаю щодня. Крейзі квас з апельсиновим смаком – це справжній освіженний хіт. Ти з нами? А ще хапай новинку. Квас у зручному форматі. Квас Тарас Крейзі квас. Відчуй апельсильний смак. А чи знаєте ви, як з'являється тютюнова залежність? Нікотин подразнює рецептори, і це викликає звикання. Спробуйте Табекс. Він містить цитизин. Саме він захищає рецептори та веде до зникнення тютюнової залежності. Табекс допоможе кинути палити. Добірні овочі в заправках від Торчин для того, щоб ви приготували борщ іншим разом. Адже наші заправки можуть значно більше. Заправки та маринади від Торчин. Кулінарне натхнення без обмежень. Не хвилюйтеся, воші – дуже поширена проблема. І в моєї дитини вони теж були. Та позбутись вошей та гни дуже легко. З Хігія. Хігія – це шампунь, що знищує вошей. Без шкоди для волосся та має зручний грибінець. Просто нанесіть шампунь, змийте, вичищіть та повторіть через тиждень. Однієї упаковки вистачить для всієї родини. Для всієї родини. Рекомендую як лікар і як мама. Хігія. Помили, вичисили, забули. Тато готує, поки мама відпочиває на гойдалці. Індіго – кращий відпочинок вдома. Арчі, пробіжка! А що, куряча ніжка? О, ні-ні-ні, тільки не пробіжка. Ти ж казала, що коліна болять. Уже не болять? Вольтерен Форте – для лікування сильного болю в суглобах. Потужний протизапальний засіб проникає глибоко в суглоб, допомагає полегшити біль та лікує запалення до 12 годин. Вольтерен Форте – лікування сильного болю в суглобах. Ви знаєте, як вибрати депозит у місячні весняні ночі? Можливість порівнять – це хід. Мінфін.com.ua – чека охочих. Швидко знаходь та порівнюй пропозиції банків. Обирай депозит легко. На Мінфін.com.ua. В 20 я теж шукала себе. В 30 розривалася між дітьми та роботою. В 45, коли нарешті відчула смак життя, почалися припливи, безсоння, перепади настрою. Лейфемін допоміг мені забути про симптоми клімаксу і повернув задоволення від життя. Завдяки багатству рослинних екстрактів, лейфемін допомагає позбутися симптомів клімаксу, як фізичних, так і емоційних. Не марнуй час на клімакс. Насолоджуйся життям. Лейфемін. Інформаційний день в ефірі 5-го зупинилася на тому, що Росія почала видавати російські паспорти мешканцям окупованої частини Донецької та Луганської областей. Бажання оформити такі паспорти виявили вже понад 10 тисяч осіб. Це якщо вірити Росбізнес-консалтингу. Вони цією інформацією володіють, посилаючись на власні джерела, близькі до Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Ну, власне, 34 перших особи, наче, з окупованих територіях поїхали отримувати ці паспорти. В уряді заявляють прем'єр-міністр, що Україна ніколи не визнає громадянство, яке видаватиме Росія українцям, що живуть на окупованих територіях. Про це Володимир Гройсман написав у Твіттер. Пане Василю, ви бачите, що в України є реакція і взагалі є якась відповідь на отакі от дії Російської Федерації? Це перше запитання. І друге, Росія ніколи не просто так щось робить. Це явно у неї є стратегія гра вдовгу, чого іноді немає у нас. На вашу думку,
ось ця от видача російських паспортів, яка кінцева мета або проміжна мета ось цієї акції? Ну, реакція місяць назад була, ви знаєте. Порушено питання було в Раді безпеки ООН, там наш представник виступав, там осудили це все і так далі, і так далі. Що ця тенденція зміцніла, її повинна продовжувати нова влада. Так. А те, що в Росії є агресивна стратегія експансії і заволодінням територій, які навколо неї, це загально відомо. Про це ще писав, вибачаюсь, Карл Маркс, хоч він і марксистом, і так далі, але він правильно писав. Якою б не була зовнішня політика Росії модерною, суть її залишається одна і та ж. Експансія у зовнішній простір. І ми це спостерігаємо. Те, що вони зараз роблять на територіях окупованих Донецької і Луганської області, це пов'язано, безумовно, з закріпленням там Росії. Рубльова зона вже там, зрозуміла адміністрація, які по нашому закону визнано, що все-таки це агресія, а це окупована територія, і там діють тимчасово військово-окупаційні, чи як вони там називаються, адміністрації. Тому з одного боку, начебто, вони за виконання мінських домовленостей, а з іншого боку ведуть справу, як на мене, до заморожування конфлікту і створення там своєрідного Придністров'я. І це було видно ще років півтора-два назад, ця вся стратегія. Зрозуміло, що реакція зараз повинна бути миттєва, реакція повинна бути рішуча і вона повинна бути пов'язана паралельно із реакцією міжнародного співтовариства. Є і європейські структури, є врешті-решті Організація Об'єднаних Націй і ОБСЄ, яке, хоча я вибачаюсь, там на третину проросійське, але тим не менше це міжнародна організація, і вона покликана, ми знаємо до чого. Тому зрозуміло, що це планомірні дії, спрямовані на те, щоб створити нам проблеми і, створюючи цю проблему і її заморожуючи, Росія прагне нас і далі ділити, колоти, перетворити на такі маленькі князівства, щоб повністю оволодіти цією територією, ну і впливати так, як їй потрібно на ці процеси, а потім далі Прибалтика, Європа і все таке інше. Пане Мирославе, відреагуйте буквально за хвилинку, тому що зараз доєднуємо до нашої розмови Олександра Савченка, пресофіцера 24-ї окремої механізованої бригади. Він з нами на телефонному зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Ми трішки вже знаємо про ситуацію довкола Мар'їнки, але розкажіть детальніше, як пройшла ця доба, власне, що ви спостерігали з боку проросійських найманців, і головне, як відповідала українська армія на всі ті обстріли, які, наскільки я розумію, перш за все спрямовувались на мирних мешканців? Дивіться, Мар'їнка, вона взагалі під контролем української армії повністю ще з 2015 року. І, в принципі, ворог ще з тих часів не цурається обстрілювати і цивільних, йому взагалі байдуже. Черговий раз російська армія показала свою підступність. Вони почали в цивільну будівлю в одній з вулиць, де живуть місцеві. В цій будівлі в цей час знаходило шестеро людей. От внаслідок цього враження четверо з них зараз знаходяться в лікарні з різним ступенем поранень. Дідусь 1933 року, він в найтяжчому стані, решта членів в середньому ступені тяжкості. Били з крупної артилерії 122 мм, 21 гвоздика. Після того, як відпрацювала наша розвідка, нам повідомила, що вони вступили в житлові квартали Донецька, тому що знають, що ми не будемо туди стріляти. Або навпаки, може, хотіли нас спровокувати на це, не знаю. А, пане Олександре, тобто артилерія, говорили речник Міноборони, артилерія 122-го калібру, вона працювала саме з житлових кварталів? Ну, як нам повідомили, за нашою інформацією, так. Я правильно розумію, що, звичайно, ви туди не відповідали, і артилерія безпечно поїхала на місце своєї схованки? Звісно, у нас ніякої заборони стріляти немає. Якщо це безпечно для цивільних з того боку, ми дотримуємося міжнародного гуманітарного права, ми можемо відповідати. Але треба оцінювати обстановку, куди ми будемо стріляти, щоб своїми діями не спричинити втрат серед цивільного населення. Пане Олександре, тоді наступне запитання. Як ви сприйняли інформацію і заяву Леоніда Кучми спочатку про те, що буде заборона не стріляти у відповідь, а потім заборона не стріляти у відповідь у житлові квартали? Реакція військових і, зокрема, 24-ї бригади? Реакція військових, ми
поза політикою, тому що як би то не було, ми підпорядковуємося своєму начальству, у нас є таке поняття як статут і правила підпорядкованості. Тому військові, в принципі, на політичні теми такі відповіді не дають, а роблять те, що їм кажуть. Пане Олександре, і тепер просто уже по самій бригаді. Чи є у вас достатньо засобів для того, щоб відповідати на обстріли терористів, найманців? І от останнім часом те, що стосується не стріляти у відповідь, у вас така інформація лунала, не лунала, не було жодних заборон, починаючи з минулого тижня. Ви так і відповідаєте, як і раніше відповідали? Жодної заборони. Не стріляти у відповідь не було і бути не може, тому що навіть статутом передбачено, що коли загрожує щось нашим чужим військових або цивільних, ми можемо давати відсіч ворогу в будь-якому випадку. Розкажіть, будь ласка, от буквально хвилинка, як ви покращили своє тактичне положення? Мені то розказують, чи це була не зовсім деокупація, ви просунулися вперед до Донецька, яким чином це вдалося зробити? І от зараз ці позиції, наскільки вони вигідні для української армії? І я так розумію, що ви відсунули ворога, і тепер вже він менше дістає мирних мешканців, правильно? Так, ну це не була настільки грандіозна операція, так як я і сказав, Мар'їнка вже з 2015 року була під нашим контролем. Просто ті вулиці, які знаходились на її околиці, туди як заходили ДРГ ворога, ті наші розвідники там працювали. А у зв'язку з тим, що обстріли ворога зачепили життя цивільних мешканців, командуванням було прийнято рішення спланувати от більше місяця назад операцію, спуститись от нижче, щоб убезпечити місцевих мешканців, які проживають от на тих вулицях житлових. Тепер, знаходячись там, відповідно місцевим буде, я сподіваюся, буде безпечніше. Хоча, як ви бачите, по сьогоднішньому дню ворог, в принципі, байдуже куди бити. Ну, от, власне, на жаль, ворожа артилерія працює, і жодні домовленості не працюють, я маю на увазі Мінське. Дуже дякую вам, пане Олександре, вітання хлопцям, хай вас Бог береже. Олександр Савченко, пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади, був з нами на телефонному зв'язку. Бориславе, от дивіться, є обстріли, є загиблі військові минулого тижня, є поранені місцеві мешканці, а більше половини, третина, точніше, опитаних соціологи українців, думають, що загроза з боку Російської Федерації є перебільшеною. Це дані свіжі соцеса. Дивіться, українські громадяни можуть думати, що завгодно. Я був в Дебальцево, коли відбувалося захоплення Дебальцева російськими військами. І вже я був цивільний, і я займався допомогою в евакуації населення. Я їздив по районах, вже точилися бої на околицях міста, а мешканці не розуміли, що відбувається. Коли почали бомбити безпосередньо житлові квартали, коли люди кидалися на капот моєї машини, а я не міг забрати додатково дітей, тому що в мене вже завантажена цивільними машина була, і вивозив їх звідти волонтери, а люди не вірили, що буде щось і несе якась загроза. Вони залишалися на своїх містах. Потім загинула велика кількість і в Углегірську, і в Дебальцево людей, тому що вони просто не вірили в те, що існує якась загроза. Я бачив ефект негативного гіпнозу в Слов'янську, коли у нас відбувалася артилерійська дуель. І нас бомбили, ми намагалися вирухувати і дати відповідь, щоб не постраждали при цьому цивільні. І я бачив, як люди на городах просто виходили копати, снаряди літають над головою, а вони виходили копати так, нібито не відбувається ніякої війни. При тому, що у них міг і літак мотилятися опалений. Тобто у людей є такий ефект негативного гіпнозу, коли вони нічого не можуть нібито поробити, і вони не хочуть спостерігати біди і вірити в неї, аж поки вона не прийде до них. А потім ми маємо таку ситуацію, як у нас була ситуація, пам'ятаєте, коли розбомбили в Авдіївці потраплянням мінометного снаряду, набою, коли розбомбили табір, де роздавали гуманітарну допомогу. Тобто таких прикладів в історії нашої війни і в історії світових війн дуже багато. Але давайте думати не про те, що говорять, наприклад, громадяни України, які не мають даних розвідки, наприклад, і не бачать оперативної ситуації. Давайте дивитися, що каже, наприклад, міністр оборони Естонії. Міністр оборони Естонії два тижні тому заявляє, що Росія за минулий рік розмістила вздовж кордонів Західного військового округу додаткові
підрозділи, полків, 7, здається, чи 9, я вже там зараз не пам'ятаю, полків, і відверто звинуватили Росію в підготовці війни на західному напрямку. Західний напрямок – це ми. Тепер давайте подивимося, ви казали про роздачу паспортів на території ОРДЛО. А ви знаєте, що зараз Росія, це буквально тиждень тому, заявив один з міністрів Російської Федерації, що вони ведуть перемовини з Білоруссю про створення єдиної рублевої зони. Єдиної зони, єдиної валюти. Подивіться на ситуацію в Молдові, яка зараз відбувається. Там фактично параліч влади, і там ситуація не прогнозована, і там є відкрите втручання і зовнішньої розвідки Російської Федерації, і безпосередньо Росії. Ми зараз, Україна, вона фактично стає оточеною в проросійському, проросійським простором. При цьому у нас триває військовий конфлікт, у нас продовжують гинути цивільні. У нас йде підготовка, фактично легалізації окупації от, наших територій в Донецькій, Луганській області, легалізації збройних формувань, тих, що кажуть там терористи чи регулярні війська, як завгодно можна називати, але вони зараз в першу чергу отримують ці російські паспорти і будуть говорити, що це не що це безпосередньо там російські війська знаходяться, це українці, які отримали російський паспорт. Заведуть бурятів і будуть розповідати нам, що це українці з російськими паспортами. І плюс заява Путіна, яку, перепрошую, він буквально на днях заявив про те, що ми єдиний народ. А перед цим заявляв, що Україна ніколи не існувала, що це взагалі вигадка ЦРУ. Це от буквально заяви двох тижнів. Ну, і жодної реакції вищого політичного керівництва України, нового президента і адміністрації на ці вислови, антиукраїнські вислови, які несуть безпосередню погрозу нашому суверенітету, немає. Пане Варшава, відреагую буквально секунду на те, наскільки важлива думка народу. В контексті вона важлива. Я кажу, для оцінки ситуації вона не підходить. З політичної точки зору, в контексті народу владдя, яке готує наша нова влада, і порадимося давайте з українцями, насправді думка, я думка з цього важлива. Приводу. Соціологія і безпека. Соціологія. Ви пам'ятаєте, був такий президент Гаррі Трумен. Так от він сказав одного разу, цікаво, як би далеко пішов Мойсей, якби він організував опитування громадської думки в Єгипті. Далі, цікаво, чи проповідував би Ісус Христос у Ізраїлі, якби там організував опитування громадської думки. Важливо не опитування, важливо не громадська думка, важливо добро чи зло. Що таке Росія? Для України це зараз зло. І тому, правильно говорить колега, військове політичне керівництво країни повинно на це належним чином реагувати. І другий безпековий фактор стосовно загрози. НАТО, ви знаєте, нещодавно затвердила нову військову стратегію. Основна причина – це загроза Росії, європейському і світовому співтовариству. Тому тут ніяких сумнівів не може бути. І всі ці опитування, їх треба мати на увазі. Але, ще раз підкреслюю, вище військово-політичне керівництво, воно володіє, повинно володіти повнотою інформації, розвідорганів, контррозвідувальних органів і відповідним чином реагувати і впливати на свідомість ключове, громадян. Пане Василю, ключове слово тут реагувати. А як ми з вами говорили весь ефір, поки що реакції дуже бракує от в дуже багатьох сферах. Ми повинні спонукати владу до цього. Намагаємося, власне. Так. Дуже вам дякую за цікаву розмову. Василь Богдан, Мирослав Гай були гостями цієї частини інформаційного дня. Невеличка рекламна пауза, новини і інформаційний день продовжить моя колега Лариса Губіна, але це буде уже о 16:00. Залишайтесь з нами.